Їх вже 5 місяців, і ми зараз поїдемо дізнаватися, хто це в нас. Чи ти в нас Теодор, чи ти в нас Шарлотта. Так, приїхав за борт, зараз за екзамен. Якщо ти не повернешся, до нас прийдуть. Тобто буде хлопчик. Ага, папа думає, що буде хлопчик. Я теж думаю, що буде хлопчик. Ну, дівчинку ми теж хочемо. Коротше, у нас секретик був не дуже секретний. Хоча вона сказала, що це looks like. Так що або це дівчина. Ні, я думаю, що це хлопчик. Ми мамі сказали, що ти повернувся папою, бабушці твоїй. Купимо їй кап. Напишемо їй, що ти вибрав, щоб тебе звали Теодором. Справжня весна. 21 числа має бути тепло. Тоді можна буде йти в сукнях. Ти також мов підеш? Звісно. Наша улюблена церква. Улюблена, тому що ми до неї ходимо, просто вона гарно виглядає. Ми зараз зайдемо. Зараз зайдемо за кавою і піцею. Кафешка тепер майже улюблена. Як добре червоний підходить до червоної машини. Дуже гарно. Наша мама. Мам, це смішно. Але сюди ніби і треба заходити? Так. Да. Да? Тримай. Я була тостою. Там ще щось. Тебе знали, що буде. Юлечко. Зараз буду плакати, так? Це наші майже перші покупки. Перша була чисто випадково. Ми купили таку штуку, щоб пацифаєр, сосочку тримати. Коротше, тому що мені всі казали нічого не купляти. Так що, оце бабуся тут купила. Які миленькі. Клас. Це наборчик. З морквинками. Це я. Морквяний, ти будеш весь морквяний. Це також апельсинки. А це ми купили, тому що твого папа була колись дуже схожа. Майже така сама, я зараз покажу. Не знаю, чи тато буде. Дивись. Цьому вже, цій фотографії вже 5 років. Тільки тато вже таку викинув. Ми тепер будемо шукати йому таку саму. Я думаю, йому сподобається. Не ваше стойке. Ну це взагалі не перше, що в тебе є, тому що перше тобі тетя Хезер привезла купу всього. Хоча їй казала нічого не привозити. Але вона 2 мішки дитячих речей. Дайте. Ми подумали, що ми попросимо Хезер, щоб вона зв'язала ці шапочку. Шапочку і кофточку. Зелену і оранжеву. І диви ще щось. Це тобі має подобатися. Слухай, у мене така сама футболка була. Я знаю! Я того купила. Я навіть фотку знайшла, де така сама на тобі ця. Блін, шкода, що її немає вже. Ми її знайдемо, купимо таку саму. Так. Да. Прикольно, так? Да. Так. Да. Я знала, що тобі подобається. Ha ha ha.